Зі святом, Україно! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Радуйся! Україна! Радуйся! Україна! Радуйся! О, цього вуйка я вже знімав. 2222. Там зверху. А это рядом номер с вуйком. Ага. Мне повезло. Давайте распутаем. Все, запомнили? Все уже звезды Ютуба. Ищем себя. На каком пути?